Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Йоанна Богослова. Улюблені, не нову заповідь вам пишу, а давню, яку ви одержали спочатку. Ця давня заповідь – слово, що ви чули, проте нову заповідь пишу, що є правдиве в вас і в ньому, бо темрява проминає, і правдиве світло вже світить. Хто каже, що він у світлі, а ненавидить свого брата, той у темряві й досі. Хто ж любить свого брата, той у світлі перебуває, і в ньому немає причини до падіння. Хто ж ненавидить свого брата, той у темряві, і в темряві він ходить, і не знає, куди йде, бо темрява йому засліпила очі. Пишу вам, діти, бо ваші гріхи відпущені вам задля його імені. Пишу вам, батьки, що ви пізнали того, хто споконвіку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Пишу вам, дітоньки, бо ви пізнали отця. Писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто є споконвіку. Писав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже у вас перебуває, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ і того, у того немає любови Отця. Бо все, що в світі – похить тіла, похить очей і гордість життя. Не від Отця, а від світу. Світ проминає, і його пожадливість, той же, хто Божу волю чинить, перебуває повіки. Коли сьогодні слухаємо Євангеліє від Марка і стаємо учасниками намащення Ісуса дорогим миром цією жінкою-грішницею і бути просякнутим запахом Христа, витираючи його ноги, пригадуємо собі, що кожен з нас, як учень Ісуса Христа, є саме просвітлений ним, як каже сьогодні нам євангелист Йоанн, є тим, хто перебуває в його світлі. Можемо сказати, носить у собі запах Христа, запах його чеснот. Апостол і євангелист Йоанн сьогодні нам пригадує ту єдину заповідь, яку Христос залишає своїм учням – любити один одного. Тому що ця любов народжується з любові до Отця. А отже, споглядання Отця, споглядання Бога веде до любові того, хто є поруч нас. Для апостола євангелиста Йоанна сьогодні є річчю дуже конкретною. Хто любить свого ближнього, той перебуває у світлі Христа. А хто каже, що любить Бога, але ненавидить свого ближнього, далі перебуває в тій самій темряві. Далі з неї не звільнився. Але те, що він ще показує, що ця темрява неначе буде постійно чигати на кожного з нас. І постійно з цієї темряви потрібно буде виходити. Тому що є три речі, які нам дає світ, власне. Любов до світу і світ, яким нас неначе осквернює. Світ неначе нас псує. Це і похід тіла, похить наших очей і гордість життя. Ці три, неначе три хвороби світу, спокуси світу, які дає, бо є спокуси, неначе порівнюючи, які походять від диявола, але є спокуси ті, які походять від світу, від того, як він є поставлений. Апостол і євангелист Йоанн запрошує нас до споглядання Отця.
Тобто вчитися від того, хто є, хто нас покликав. Вчитися від того і пригадуючи те, ким ми сталися через у день нашого хрещення. Те, ким ми вже є. Але часом через турботу світу і також через те, що осквернені світом, похиттю тіла, похиттю очей та гордістю життя, забуваємо. Дозвольте, пригадаю ще раз ті слова. Чому пише, тобто кому пише апостол і євангеліст Йоанн? Тим, кому вже є гріхи відпущені. А отже, ті, котрі не тягнуть за собою тягарів гріха. Тим, котрі пізнали Господа, який є споконвіку, який є вічним. А отже, перейнялися його вічністю з бажанням так само перебувати разом із ним. Пишуть до тих, котрі перемогли лукавого, диявола, який намагається нас розділити і закрити собою Бога. Пише до тих, які пізнали Отця, пізнавши Отця, стали його дітьми. Пише також до тих, які пізнали споконвічного Бога і його порядок в житті. Як ми чули дуже часто в словах Ісуса Христа, а на початку було по-іншому. Тобто ті, які захоплені цим бажанням, щоб усе було так, як Господь створив, щоб не нарушити цього споконвічного Божого порядку. Врешті пише до тих, які є сильні, які, в яких перебуває Слово Боже, і ті, які перемогли лукавого. Пише до нас, запрошуючи не любити світу, ані того, що в світі, але любити Бога і те все, що є від Бога і Божим. Господи Ісусе, натхни і нас на такі великодушні жести, як жінка-грішниця, яка намастила тебе оливою, яку збирала протягом свого життя. Хай і наші добрі вчинки, і наше життя буде такою оливою, яка намащує тебе і наповнює тобою запахом тебе нашу щоденність. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.